На відміну від багатьох інших міст в Україні, у Бердичеві надзвичайно активно на світ з'являються об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Зі слів місцевих посадовців, якщо на початок року кількість ОСББ у місті складала 91, то на сьогодні їх вже 147, а це близько 25 тисяч городян. Поруч із уже досвідченими головами у керма об'єднань стали нові люди. А коли врахувати, що на носі опалювальний сезон, то висновок один – потрібна зустріч очільників ОСББ з представниками усіх місцевих служб, від яких залежить успішне проходження цього самого сезону. Таку зустріч і влаштував міський голова Василь Мазур. Основний меседж виступу головного із ЖКХ у Бердичеві Сергія Онофрійчука – підготовка до опалювального сезону – то не лише питання опалення. В першу чергу це утеплення горищ, це засклення всіх ваших вікон, це утеплення підвалів, це перевірка всієї запірної арматури, знову ж таки наголошую, не тільки теплопостачання, а і водопостачання. Це і каналізаційні системи відремонтувати, тому що буде пониження температури, ви розумієте, що можуть бути неприємності. Це також укласти відповідні угоди з обслуговуючими організаціями на вирішення тих чи інших питань. Знову ж таки, тут присутні керівники організацій, з якими ви можете ці питання вирішувати. Це, наприклад, КАРС для вирішення нагальних проблем, аварійних ситуацій разових. Або на ваш розгляд, ми не нав'язуємо, боронь Боже, ніяких вам служб, але ви маєте мати угоди на аварійні роботи. Ви маєте мати угоди на прибирання від снігу. Особливо наголошую на цьому питанні, тому що минулі роки було багато нарікань від мешканців, чому міська влада не прибирає в подвір'ї сніг. Ще раз вам наголошую, це питання голови ОСББ, який має забезпечити прибирання снігу на вірній території або власними силами, або ж укласти відповідні угоди з будь-якою організацією, яка має на це техніку. Це далі, прошу, візьміть, замітьте, це перевірка димовентиляційних каналів. Дуже серйозне питання, особливо в будинках, які не мають централізованого опалення, а використовують пічне. У вас мають бути акти, які зроблені відповідними спеціалістами, які мають на це ліцензію. Вони в місті є не один. Ви також маєте право вибрати на свій розсуд і отримати відповідні акти перевірки від каналу. А ще, нагадав посадовець, це перевірка електрообладнання, щитових, арматури, запобіжників тощо. На все підсумував, в ОСББ має бути відповідна документація про проведені роботи. Джерелом тепла називає очолюване ним Бердичів теплоенерго Андрій Кучевський. Уже кілька років, інформує, існують правила підготовки теплових господарств до осінньо-зимового періоду. Згідно цих правил, то, що відносно ОСББ, ви маєте, скажімо так, обов'язок в даному випадку підготувати свої теплові господарства і до нас, як до теплопостачального підприємства, надати акти готовності і паспорта готовності своїх об'єктів. Надавайте свій мобільний телефон, щоб всі записували і вам, і його особу по цьому питанню звернути. Кучевський Андрій Степанович, 067. 412-45-32. Говоримо холоди, маємо серед іншого на увазі субсидії. В управлінні праці з ОСББ найбільш тісно співпрацюють два підрозділи – відділи субсидій та персоніфікованого обліку. Представники управління нагадують громадянам, у котрих діють субсидії, і з повторними заявами до них звертатися не треба. Фахівцями управління буде здійснено перерахунок, і усі відповідні дані вони передадуть на місця до ОСББ. Початок перерахунків на опалювальний сезон здійснюється тільки тоді, коли рішення міськвиконкому затверджено. Буде початок опалювального сезону, як правило, він у нас не з першого числа. По температурному режиму будемо дивитись. Потім у нас вже комп'ютер «Дім» розробляє київські програмісти програмне забезпечення для того, щоб ми всіх перевели на опалювальний сезон. Це, як правило, після 26 жовтня починаються тільки перерахунки. З 1 жовтня можуть звертатися люди, ваші мешканці ОСББ, поки на літній період відмовились від субсидії, обрали пільгу житлову, автоматично перерахунок їм здійснюватись не буде, вони повинні написати нове звернення, вони з 1 жовтня можуть йти в перший кабінет приймальню, звертатись по-новому. Їхні заяви будуть розглядатися і призначатися нове звернення.
Ті, в кого була діюча субсидія на літній період перераховано, навіть якщо вона вийшла нульова по доходам, воно не розрахували її і там ноль, їм автоматично буде здійснено перерахунок після надходження необхідного програмного забезпечення і прийняття рішення про початок опалювального сезону. Для новостворених ОСББ ми взяли зразочки бланків для субсидій, пільг і дитячих допомог. Там є три різні форми, затверджених Міністерством соцполітики. Ми взяли і пусті бланочки, щоб ви з ними ознайомились, і заповнені зразки. Тим ОСББ, в кого затверджений тариф, потрібно буде, якщо людина звертається для довідку для субсидії призначення, вони повинні знати, як вірно її заповнити. Відповідно до соціальних нормативів надаються і пільги, і субсидії. Окрім того, Оксана прокуратор наголосила, для того, аби отримати кошти на розрахунковий рахунок ОСББ, новостворені об'єднання мають надати до управління своїм реквізити. У нас буде нововведення з вересня місяця. Списки отримувачів житлових субсидій будуть видаватися на руки особисто голові або бухгалтеру ОСББ. Для того, щоб ми знали вас всіх в обличчя, будь ласка, з паспортом підходите, приносите лист з паспортними даними, кодом, завірений печаттю, і за списками в майбутньому приходите тільки при наявності паспорта, щоб ми не видавали субсидійні списки стороннім особам. Тому що раніше вас було менше, ми вас всіх знали в обличчя, зараз вас багато новостворених, а там конфіденційна інформація, адреса, суми субсидій, прізвище, ім'я по батькові. Тобто з вересні списки ви можете будете отримати тільки голова або бухгалтер ОСББ за наявності листа паспортними даними, кодом і собою мати паспорт. Не дивлячись на важкі часи, на зношений фонд і взагалі ні на що, функція його підприємства – забезпечувати Бердичів питною водою та забирати стоки, нагадав усім присутнім директор Бердичів водоканалу. Згідно законодавства, продовжив, між водоканалом та ОСББ повинні бути укладені договори, як, власне, із самим об'єднанням, так і з кожною квартирою. Де відповідальність наша, а де відповідальність, вже скажімо так, ОСББ. Значить, по водозабезпеченню ми маємо відповідальність до обрізу здання, тобто несемо технічну експлуатацію і видатки по експлуатації водопроводів. І по каналізації це перший колодець на випуску з стояка. Саме головне, що зачастую це, оскільки в нас довольно таки все вже, скажімо так, замортизувалось по два терміни в основному, ну а дещо там по одному терміну, воно зачасту і закрити неможливо, якщо виникає якась аварійна ситуація. Ну і відповідно прочистити складно. Тому хотіли би, щоб в цій ситуації ми працювали, але разом з тим послуга споживачу потрібна, то хотілося б, щоб ми працювали в цій ситуації, ну, як скажемо, як єдине ціле. Саме, що відповідно, в першу чергу це треба зробити, щоб ми, скажімо так, не смикати райони, вулиці, а щоб працювала запірно-регулююча арматура це в самому будинку. Бо доволі таки складно закривати сьогодні мікрорайон чи вуличну арматуру, яка знаходиться на проїжджій частині, яка знаходиться, скажімо так, в колодці, де відповідні технічні засоби потрібні, то перше, це саме правильно і саме добре, щоб ми могли перекрити будинок чи лучше, а ще лучше, якщо ми могли перекрити стояка, на якому сталася якась та чи інша подія. Голови ОСББ мали також змогу поспілкуватися з керівним складом місцевих газовиків, МКАРС, РЕМ і навіть начальником відділу поліції. На думку міського голови, на виході ОСББ Бердичева у союзі з усіма відповідними службами мають продемонструвати, що здатні ефективно працювати навіть у таких важких, як сьогодні, умовах. А щоби головам було легше, пообіцяв посприяти виходу спеціальної методички для керівників об'єднань, до якої увійдуть усі необхідні матеріали з урахуванням питань, озвучених на зустрічі.